хочеш в Турцію, летим на кухню. А Мальдіви в нас тепер у ванні. О-о-о. Неважливо, що там далі буде. Головне, що ти є поруч на дивані. О-о-о. Що ти є поруч на дивані. Аркадій Войтюк, гітара, лобстеж, карантинна пісня. Раз, два, три. Здається, ти життя уже на карантині. Приріс до дивану у власній квартирі. Дивився фільм, серіал, холостяк. А це перший знак, що вже щось не так. Когось цікавить, як зробити манікюр. Когось чужі походи в ресторан велюр. Хтось не знає, чим себе зайняти. Поки є можливість, давай відпочивати. Хочеш в Турцію, летим на кухню. А Мальдіви в нас тепер у ванні. О-о-о. Неважливо, що там далі буде.